І далі з нами на зв'язку Олег Абрамичев, волонтер і голова фракції «Євросолідарність» у Харківській міській раді. Олеже, чуєте нас? Бачите? Так, вітаю, чую, доброго дня, слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам про ситуацію в місті. Ми розуміємо, що і в Харківській області теж далеко не все так спокійно, але в місті що? В місті, знаєте, як обстрілювали, так і обстрілюють. Єдине, що почало прилітати туди, куди ще не прилітало, по різних районах, я не буду казати куди. Також в передмістях, в районних містах теж є певна, обстріли йдуть, трапили там сьогодні в лікарню в одному місті. Ворог постійно обстрілює місто. Живою силою він боїться заходити, тому що одразу отримує відсіч, ми їх просто зжигаємо пачками, тому вони підступно б'ють по нам артилерією. Нічого нового, на жаль, в рашистів немає. Ви бачили, що цивільне населення – це єдине, з чим вони здатні, так би мовити, вести активні бойові дії. Волонтерська ваша діяльність, розказуйте. Моя волонтерська діяльність зараз більше спрямована на військових, на добровольчі підрозділи, але паралельно з тим виходить допомагати і місцевому населенню, тому що за 8 років волонтерства багато контактів по всій Україні. Дуже радію, тому що всі міста хочуть допомагати Харкову, особливо Західна Україна, Центральна. Мери міст виходять напряму, дзвонять, неочікувано, приємно. І гуманітарні грузи йдуть на Харків. І тут ми їх розподіляємо вже по людям, по лікарням, всім, кому потрібно. Але я ще раз наголошую, що більше допомагаю нашому підрозділу добровольчому. А чому найбільша потреба, зокрема, у добровольців, у військових? Машини знайшли, я бачила, ви писали, бусика шукали. Ні, бусика якраз я не знайшов. Машини знаходяться, але дуже повільно і важко. Потрібні позашаховики, пікапи, тому що на них найзвичніше воювати, їздити по пересічній зоні. Оптика і дуже важлива нічні приціли, нічні прибори. Броніки, каски, в принципі, вже надходять там з Польщі, з Литви їдуть. А так, це транспорт і оптика. Може, почують і долучаться до закупівлі машин, або хтось повіддає. Я теж маю надію на це. Скажіть ще, Олеже, ми в очікуванні великої битви, про це попереджають і розвідки наших партнерів, і ми так само розуміємо, наступ на схід і південь. Що відчувають у Харкові, окрім обстрілів, ми бачимо, і містяни прості, вони як реагують на таку перспективу? Є певне занепокоєння, але я вам скажу таку штуку, що саме по Харкову, я думаю, що ніякого великого напливу не буде, тому що зараз ми їх женемо, десь за тиждень, півтора ми їх на кілометрів 18 відкинули. Тому в кільце вони в жодному разі нас не візьмуть. Вони будуть так постійно просто нас обстрілювати, але великого наступу в них не вийде. Тому що ми дуже багато живої сили їх розбили за ці дні, за весь час. І я не знаю, що вони там мають накопичити, щоб прийти на Харків, на 1,5 мільйона міста, яке їх ненавидить. Тому що є інформація, що цих мавп в Кірзяках, які чинили звірства в Бучі, що їх будуть перекидати саме на харківський напрямок і потім далі, можливо, і ще більше на схід. Ми дуже сподіваємося, що ви помстимося, але також ми розуміємо, що це така теж хитра задумка так званого рашистського командування, щоб знищити їх просто як свідків тих воєнних злочинів, що вони творили на Київщині. Ми їх дуже-дуже чекаємо на Харківщині. Приходьте, і ми вам покажемо, що ми не Буча. І за Бучу ми помстимося. Ми їх просто тут всіх знищимо. Я маю надію, що і в полон не будемо нікого брати.
Це дивіться, бо потім, знаєте, як рашисти вчіпляться за якусь фразу і потім розказують, як, цитую, злобні укри їх мальчиків, які заблукали десь там на навчаннях, просто прикопують в чорнозем. Хоча, в принципі, це єдине місце, де цим чмоням в кірзяках і раді, і корисне. Дякую вам дуже, Олеже. Олег Абрамичев, волонтер, голова фракції «Євросолідарність» у Харківській міськраді, був з нами на зв'язку і розказував про те, що чекає насправді на рашистів на Харківщині.